Центр Разумкова презентував свіжі дані соціологічного дослідження, яке проводили з 21 до 26 березня 2019 тисячі Так соціологи фіксують збільшення розриву в президентському рейтингу між Петром Порошенком і Юлією Тимошенко, які займають другу і третю позицію відповідно. Їх випереджає Володимир Зеленський. Серед респондентів, які вже визначилися, за кого голосуватимуть 24,8% готові підтримати Зеленського. За Порошенка 22,1% опитаних, за Тимошенко 14,8% респондентів. У регіональному розрізі найбільшу підтримку шоумен Володимир Зеленський має на півдні країни 25,9%. Діючий глава держави на заході 23,8%. А лідерка всеукраїнського об'єднання Батьківщина у центрі 15%.